Хочеш гонку озброєнь? Ми можемо це влаштувати, але я переможу. Таке, за інсайдерськими даними NBC News, заявив Дональд Трамп Володимиру Путіну, коли минулого тижня телефоном вітав того з перемогою на виборах. Видання з посиланням на свої джерела у Білому домі зазначає, поки що Трамп не хоче сваритися з Путіним публічно. До слова, після тодішнього дзвінка він заявив пресі, що це була дуже добра розмова. Як відомо, американський президент почав переглядати своє ставлення до Росії після ядерних погроз Путіна, зроблених під час виборчої кампанії.